Передвісник стартового свистка від арбітра матчу. І команди починають контролювати м'яч сумчани. Втратили свою перевагу, яку здобували на початку матчу, віддали трішки гру, притиснулись до штрафного майданчика, але зараз ми бачимо, що вже більше останні хвилини три більше з м'ячем саме підопічні Гідли Снюка, і більш акцентовано саме вони атакують. У матчі були в сезоні 8-9 років, це також була друга ліга, тобто в рамках першої ліги команди ще не зустрічалися, це їхня дебютна зустріч. Тоді у першому полі воно так впевнено кулаком м'яч випав, Сума одразу м'яч собі поставив. У другому таймі потрібно команді Сум, аби досягти бажаного переможного результату, відігруватися, ну і забувати як мінімум два м'ячі. Водночас Кремінь, звісно, не буде віддавати багато в сьогоднішньому матчі виконання. Сум не завершився буде результативним ударом в сторону воріт. Не говоримо вже особливо вогляд чи особливо небезпекою. Удар у виконанні Рудницького, не точно. І тут Бобров перший на м'ячі.